На пробному тестуванні умови максимально наближують до тестування справжнього. Абітурієнти отримують і тестові зошити, і відповіді на тести. Пробне тестування – це ще одна можливість перевірити власні знання та приборкати зайві хвилювання. Головна мета, наголошують організатори, морально і практично підготувати абітурієнтів до ЗНО. Зареєструватися можна лише через інтернет. Для цього потрібно зайти на сайт Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти і заповнити анкету. Спробувати власні сили можна із будь-якого з 10 предметів, які будуть і на основному тестуванні. Писатимуть пробні тести в кінці березня наступного року. Це дасть можливість, очевидно, все-таки краще підготовитися, побачити, як відбувається тестування, адже наші екзамени суттєво відрізняються від екзаменів, ті, що проводяться в школі у 9 і в 11 класі, і тим самим зняти якісь психологічні такі напруги, які можуть виникати під час основної сесії тестування. Організатори наголошують, до реєстрації на пробне тестування підійти відповідально і уважно, без поспіху заповнити усі поля. Пробне тестування, на відміну від основного, не безкоштовне. Протягом 7 днів після реєстрації потрібно оплатити 89 гривень у будь-якому відділенні банку. Квитанцію про оплату необхідно зберігати. Вона буде перепусткою у пункт пробного тестування. Кількість абітурієнтів, за прогнозами організаторів ЗНО, у 2014 році не буде відрізнятися від попередніх років. Остаточна цифра буде найближчим часом, але в межах від 7 до 7,5 тисячі. Просто реально більше не може бути і, власне, і менше не може бути, бо випускники нашого регіону все-таки прагнуть про вищу освіту і понад 80% їх бере участь у тестуванні і вступає у вищі навчальні заклади.